Майже 200 школярів з Тернополя та областей, де триває війна, навчаються та відпочивають у таборі «Збиранка». Його організували при тернопільській школі номер 14. Перше заняття проводять на шкільному стадіоні. Діти знайомляться між собою та вчаться працювати у команді. У цьому їм допомагають педагоги, учасники програми «Навчай для України». Микола Мізок пояснює умови гри. Наступна гра заключається в тому, що нам треба всім разом спільно порахувати до 30. Знаємо, як рахувати до 30? Так. Добренько. Я перевіряти не буду, ми зараз це побачимо на практиці. Перша важлива умова. Ми не домовляємося, хто каже наступну цифру. Будь-хто з цього кола може сказати наступну цифру, але важливо, щоб це зробила одна людина. Якщо в один момент одну цифру каже двоє людей, ми починаємо спочатку. Серед учасників табору – школяр із Харкова Денис Тимохін. Хлопець розповідає, до Тернополя приїхав у березні. За цей час вдруге став учасником волонтерської програми. Я був у одному з волонтерських проєктів під назвою IT-Step. Мені там сподобалося, і я вирішив прийти сюди. То проєкт – це комп'ютерна академія, де ми навчаємось. Продовжили заняття у класах. З дітьми працюють педагоги Анастасія Сапсай та Ольга Гайдай. Для того, аби діти дізналися більше один про одного, підготували для них спеціальні анкети, розповідає Ольга Гайдай. Наш табір називається «Збиранка», ось, і ми трошки пізніше будемо з ними дізнаватися факти. Вони мають типу, написати імена своїх колег тут в квадратиках, наприклад, хто не боїться там, не знаю, павуків, хто любить малювати, хто любить собак і так далі, типу, і зробити бінго. Діти отримали завдання написати правила поведінки у таборі. Валерія Демченко з Херсона розповідає, як треба поводитися. Бути добрими, толерантними один до одного. Не порушувати особисті кордони. За словами координаторки табору Анастасії Лужецької, табір діятиме упродовж 2 тижнів. Вони мають навчальні такі предмети, але які подаються в такій ігровій формі, взаємодії з іншими, в груповій роботі. І діти тут займаються, мають дуже різні заняття, мають англійську, мають фінансову грамотність, будуть створювати якісь власні фізичні штуки, маніпулятори різні. От, тому буде цікаво, але разом з тим інформативно. Такі табори для дітей діють також у Львові та Чернівцях. Їх організували за підтримки міжнародної організації Save the Children, розповіла Анастасія Лужецька. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.